На Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Відтак, за минулу добу наші військові відбили 21 атаку противника в районі Новокалинового та Новобахмутівка, а також поблизу Степового, Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського. Як повідомили українські осім та аналітики, наразі найважча ситуація на північному фланзі Авдіївського виступу. Ворог продовжує атакувати в напрямку Новокалинового та біля Степового. Як результат, окупанти нібито мали частковий успіх південніше та самому селі, що було продемонстровано на мапі Deep State. Як можна побачити, впродовж останніх трьох днів ворог зміг досягти успіху в районі Степового, і таким чином вони нібито змогли просунутися на декілька метрів уперед. Однак я підкреслю, що в Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. Втім, наші військові не лише стояли в обороні поблизу Степового, а й контратакували. На наступному відео бійці 67-ї окремої механізованої бригади штурмували російські позиції за підтримки бронетехніки. Як результат, ми змогли відбити у ворога посадку і закріпитися в ній. Вчора ми висаджувалися, штурмували цю позицію, і тут загинув тренер. Сьогодні ця позиція вже наша, і за нього помстилися. Також важкі бої тривають в районі насосної станції та біля приватного сектору Авдіївки. На південному фланзі окупанти лізуть з Водяного на північ, та попри усі намагання, ворог успіху не мав і був змушений відступити з втратами. За словами начальника тамтешньої міської військової адміністрації Віталія Барабаша, російські окупанти чекають сприятливої погоди, щоб застосовувати техніку у третій хвилі штурмів Авдіївки. Він зазначив, що нинішні атаки відрізняються від двох попередніх тим, що вони умовно відкрили два нових напрямки. Мова йде про рух з Донецька через Спартак і з Ясинуватої на Промку. Він додав, що росіяни намагаються розтягнути увагу наших військових по всій лінії оборони, намагаючись відволікти ЗСУ від пріоритетних для них напрямків. А що стосується втрат ворога, то на цій ділянці фронту сили спеціальних операцій навели вогонь на групу російських окупантів. Про це написала прес-служба спецпризначенців. Зазначається, що оператори 8-го полку ССО за допомогою дронів виявили скупчення живої сили противника та скоригували вогонь міномету та гранатомету МК-19. Як результат, було ліквідовано декілька окупантів. Також на цій ділянці фронту FPV-дрон ЗСУ знищив ворожу піхоту. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому можна побачити, як БПЛА підлітає до російських позицій і скидає на окупантів гранати ВОГ. Як результат, усі цілі були ліквідовані. А загалом, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 429 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 21 одиницю військової техніки, зокрема одну артсистему, протитанковий ракетний комплекс, 14 безпілотних літальних апаратів, один автомобіль, дві одиниці спецтехніки, зокрема один комплекс дальнього візуального спостереження «Муром-М». Також було знищено два склади боєприпасів ворога. А за минулий тиждень на всіх ділянках фронту воїни ЗСУ знищили 6370 російських загарбників. Про це повідомив Military Media Center. Також період з 27 листопада по 3 грудня було ліквідовано 57 танків, 116 бойових броньованих машин, 85 артилерійських установок та 4 ракети. Я підкреслю, що це втрати усього за один
тиждень ми знищили 6370 російських загарбників. Відзвітували про свою роботу і військові з Національної гвардії, які за минулий тиждень знищили чимало військової техніки російських окупантів. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. З його словами, було знищено 7 танків, 1 бойову машину піхоти, 8 БТРів, 5 бойових броньованих машин, 16 одиниць автомобільної техніки, 1 реактивну систему залпового вогню, 29 артилерійських систем, 1 склад боєкомплекту, 2 комплекси радіоелектронної боротьби та 2 бліндажі. Як повідомило Міністерство оборони Великої Британії, у період між 24 лютого 2022 року і листопадом 2023, ймовірно, від 180 до 240 тисяч військовослужбовців РФ зазнали поранень і близько 50 тисяч загинуло. Про це розвідники написали на своїй сторінці у мережі X. За їхніми словами, це дозволяє говорити про приблизну кількість російських бойових втрат. На рівні, тільки задумайтесь, від 290 до 350 тисяч російських військовослужбовців. Тільки задумайтесь у ці цифри. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, очевидно, не дивлячись на мінімальні темпи свого просування та значний обсяг втрат в особовому складі, противник не відмовився від подальшого наступу на Авдіївському напрямку. Про що свідчить його вперте бажання жодним чином не скорочувати розмах своїх атак та штурмових дій. Тобто наступати одночасно та скрізь, де це можливо і навіть неможливо. З формальної точки зору це, звичайно, достатньо суттєво напружує систему оборони ЗСУ. Але це палиця двох кінців. Противник таким чином сам для себе нівелює можливість концентрації та масування сили засобів на найбільш перспективних для себе ділянках та напрямках. Тобто апріорі зменшує наступальні спроможності своїх ударних угруповань, які діють північніше та південніше Авдіївки. Російське командування сподівається, що того обсягу сили засобів, яке воно нагнало під Авдіївку, йому вистачить для того, щоб у потрібний момент, намацавши слабке місце в обороні ЗСУ, швидко та оперативно сконцентрувати на ній необхідну їх кількість. Проблема полягає в тому, що поки вони шукають цю слабку ділянку, атакуючи одразу на широкому фронті, всі ці масуючі штурмові групи швидко, майже в темпі вальса, сточуються в українську оборону. Добре, якщо ти можеш набирати у штурмові підрозділи ув'язнених, як це було у Вагнера під Бахмутом. Але Авдіївка у цьому відношенні явно не місто-фортеця. Тут воюють кадрові частини та з'єднання РФ та кількість засуджених росіян, у яких все ще є популярною ідеєю на свободу через Авдіївку, очевидно, дуже швидко зменшується. Машовець навів приклад, що для поповнення штурмових підрозділів типу «Штормве», які беруть участь у атаках в районі Авдіївки, російське командування спромоглося завести з території РФ партію ув'язнених у кількості не більше 150 осіб, що в свою чергу жодним чином не сприяло повній компенсації понесених цими підрозділами втрат. І варто відзначити, що такі завози стаються більш рідкими. Часи, коли це поповнення гнали партіями у 500-600 осіб або принаймні батальйонами, схоже, поки пішли у минуле. Принаймні до чергової хвилі часткової мобілізації. Отож, будемо спостерігати за тим, як тут далі розвиватиметься ситуація.